Її голос підкорив усю країну. Співачка, яку неодноразово називали українською квіткою Цісик. Як ви вже здогадалися, Оксана Муха цього тижня у нашій рубриці «Зіркових інтерв'ю». Про перемогу на голосі країни, народну пісню та усі творчі плани дивіться далі. Оксано, привіт. Здоровенькі були. Вітаю у Львові і вітаю насамперед із перемогою цією. І вже оговталась від перемоги, ейфорія пройшла, емоції якось вже, можливо, вщухли. Знаєш, стільки зустрічей, і ми постійно про це говоримо, що я не встигаю ще назад повернутися в ту таку рутинну роботу. Тут дуже багато про це розмов. Я спокійна, я не можу сказати, що в мене якийсь стан такий, знаєш, попід небеса. Робота все одно продовжується. Ти їхав, відпрацював більше, ніж міг, і далі продовжуєш їхати. Тому. Якщо повернутися на самий початок, взагалі, з чого все почалося? Ти співачка, яка є дуже відома у Західній Україні, співачка, яка збирає повні зали, квитки якої розкуповуються ще задовго до початку. Заява, що ти йдеш на цей проект. Як це все розпочалося? Ну, для чого Оксані Мусі цей проект? Ми вирішили, що те, що ми хотіли зробити для квітки минулоріч, ми зробили 20 концертів. І я собі уявила, скільки ще треба працювати. І якщо так тяжко пішло по Західній Україні, то як я можу взагалі попасти на Центральну чи Східну Україну з квіткою? Як людям її взагалі відкривати? Я не бачила виходу. І ми вирішили, що «Голос країни» – це саме те шоу, на якому можна про квітку розказати. Це є вокальне шоу, співоче шоу. Це мільйони людей, які дивляться. Відповідно, ми з Галею прийняли рішення, що треба йти на «Голос країни». Згадка прощання, як квітка твоя перша реакція, коли побачила, що от, ну, не знають про цю квітку Цісик у Києві. І взагалі, от як Київ зустрів українську пісню? Як талант-шоу зустріло і сприйняло українську пісню? Дуже класно. Несподівано було, тому що на шоу переважно люди приходять, кожен має свою мету і свою мрію, кожен з чим приходить. І я розумію, що голос насамперед, тому що це саме шоу є про голос, так? Але іноді мета може бути такою високою, що вона може поламати всі рамки. І мені так було приємно, коли за кулісами до мене підходили російськомовні люди і говорили, що ви знаєте, ми зацікавилися, що ж вас так сюди привело, хто така ця квітка Цісик, що ви так нею захоплюєтеся. І це справді круто, ми тепер слухаємо. І те, що, знаєте, ми живемо, як Бога, за пазухою на Західній Україні. Ми мислимо про Європу, про європейські якісь стандарти, так? А люди на Сході просто виживають, і в них до цього ще дуже далеко. І вони там взагалі не чують цих пісень. До них доходить те, що Росії потрібно. Тому моє бажання, моя мрія була те, щоб вони влюбились просто з головою в цю пісню і, можливо, через пісню почали більше приймати ту ж українську мову. Дуже багато було дискусій про те, що Оксана Муха співає виключно народні пісні, виключно українські пісні. Не англомовні, як ми це звикли бачити на цих шоу, не якісь там сучасні, не поп-музику, а от виключно такі народні, в ті, в які Оксані Мусі комфортно. Насправді це було дуже складно витримати весь голос країни на народних піснях і українських, які вже стали народними. Тому що це не є для всієї України хіти. Це є хіти тільки для якоїсь свідомої частини України, для західної, скажімо так, яка бореться за українську пісню також, за українську мову, за українські звичаї, за Україну. Тому це був дуже сміливий насправді крок, і я прекрасно розуміла, що ми втратимо голоси, якщо не буду співати французькою мовою, англійською мовою хіти. Я їх співаю. Звичайно, я брала недавно участь Заньковецької на «Львів, маленький Париж», чи як? Це були Марі Матьє, це була Едіт Піаф, це був Джо Дасен. Тобто я виконую ці пісні, я співаю англомовні пісні також, але на все свій час. І тут була дуже чітка лінія, яку ми, слава Богу, втримали завдяки Дану, який мене почув, який побачив цю магію в українській мові, в українській пісні. Він сам на третьому виборі пісні, на третій етап сказав, нехай вона все-таки ще цей етап заспіває українську пісню. Тому що в тому є і її магія.
Як Дан Балан реагував? Я, ну, російськомовний співак, він з українською, тобто у нього не дуже добре. Ці пісні, як він реагував на них? Чи він розумів все, про що співалося? От що дуже цінно, так? Людина, яка не розуміє мови, слухає пісню і відчуває її, не знаючи, про що я співаю. І вибирає на осліп, не розуміючи, вибирає тільки з музичної точки зору. Потім вже я перекладаю цю пісню так, щоб він зрозумів всю суть пісні, про що вона. І тоді ця пісня повністю йому відкривається вже. Але перший радар є звуковий музичний радар, але українська мова. Коли я співала йому ці ж французькою мовою пісні, англійською, він каже, все класно, але ти співаєш українською мовою, це магія. Яка пісня, можливо, була такою найособливішою піснею, яка от, за яку, можливо, найбільше переживала, якась така? За Ліщину. Марусю, сестричко, як тобі стається? Твій братчик новий, а ти віддаєшся. Солодка тиха бомба – це Ліщина. Така собі народна пісня. А якщо вдуматися в її зміст і в те, як ми її подали, вона вийшла дуже знаковою в цей час, коли справді люди забувають, що війна продовжується, що люди гинуть, діти втрачають батьків, дружини втрачають чоловіків, матері втрачають своїх синів і доньок. Це, а в нас феєрверки і весілля на тисячі-тисячі доларів. Насправді, коли вже ми вибрали цю пісню, я її запропонувала Данові акапельно так. Шуміла ліщина, як ся розвивала, пакала дівчина, як ся віддавала. Отак, даючи цей ритм, і він каже, який красивий хук, треба брати. Дуже класна пісня, все, беремо. І я ще дуже довго вагалася, тому що насправді я вибрала пісню на голос країни, яка всього має квінту співу. 5 нот. Розумієш? І я думаю, боже, що в ній співати? В ній просто зміст дуже важливий. А вийшло так, що Паша Табаков допоміг мені з вокалізом, він мені придумав, як почати пісню. Потім Руслан Квінта дуже гарно зробив форму разом з Сергієм Могилевським. І скрипка настільки органічно в тій пісні вийшла, що це вийшов цілий за 1 хвилину 30 секунд якийсь вибух в космос. Я навіть не сподівалася, що таке може бути. Якби Оксана Муха пішла до іншого тренера, чи могла б розраховувати на якусь перемогу? І, ну, про це теж дуже багато говорять от зараз. Ну, це тільки Господь знає. Але те, що коли ми почали з Даном вже більше спілкуватися, коли на це вже був час, коли нас ставало все менше і менше, ми мали можливість більше спілкуватися з тренером. І я зрозуміла, наскільки ми близькі з Даном духовно і, я не знаю, свідомістю, думками, не тільки музичними, а світоглядом. Наскільки це круто бути з людиною на одній планеті. Я не думаю, що з іншими тренерами було б таке попадання в серце. А тут Дан за правду. Дан завжди настоює на тому, що має бути щирість і має бути органічність. Має бути справжність. Він от цього постійно шукав в кожному з нас, зі своїх підопічних. Дан вперше бере участь в такому шоу, і він вперше взагалі його розглядав як шоу, тому він не до кінця був шоуменом, а він був щирим і з великою повагою до кожного з нас. Я думаю, що саме це і допомогло мені перемогти. Я не впевнена, що так би вдалося з нашими українськими виконавцями, тренерами, в яких є ментальність цього шоу-бізнесу. Дан зовсім іншої країни, з іншими звичаями, з іншим сприйняттям світу і музики. Я думаю, що саме це мені і це був дуже правильний мій вибір. Усі бачили вімкнення сина Квітки Цісик на «Голосі країни». Розкажи, яка взагалі була їхня реакція? Коли ми робили ці 20 концертів на Західній Україні, ми дуже тісно з Маєю спілкувалися. Я їй говорила, наш тур, висилала фотографії з кожного концерту, показувала, де ми ставимо квітчині фотографії в фоє, як ми знайомимо людей з квітчиною біографією. І їх це страшенно тішило. Вона це все передавала Едіві і Еду та чоловікові Квітки Цісик. І я зустрілася з Маєю і сказала, що я б дуже хотіла піти на «Голос».
розказати про квітку, чи ви не будете заперечувати. Тобто я з ними перед тим радилася. І коли це все вже почалося, вони вже дуже цього чекали. І коли ми вже прийшли на сліпі прослуховування, тоді Майя перша записала свої підбадьорливі побажання для мене. І потім Едьо вперше дав коментар, вперше записав звернення і подякував українцям за те, що вони пам'ятають його маму. Дякую вам, Оксано, що пам'ятаєте мою маму і продовжуєте її справу в Україні. Щасти вам! Ти дуже часто говорила про те, що українська пісня, як така народна, є дещо не формат для радіостанції, що її неохоче там беруть. Як ти гадаєш, що має статися от в країні, щоб ця ситуація якось змінилася? Знаєш, перше, що мені спало на думку, ми маємо вже так низько впасти, щоб відштовхнутися просто від дна. Таке враження, що це наближається. Щоб люди зрозуміли, як це було класно. Мабуть, пошкодувавши за тим, що втратимо, почнемо тоді більше це плекати. Тому що якраз зараз тільки почався час, коли на державному рівні українська пісня здобула підтримку. Я думаю, що коли людям стане дуже складно, тоді пісня особливо буде рятувати. Ці вибори показали насправді те, що от музика є в політиці, так? Дуже багато артистів відкрито підтримували того чи іншого кандидата. Тобто, як ти гадаєш, чи доречно, чи має це місце в українському шоу-бізнесі, от така от підтримка артистів? Є шоу-біз, є бізнес, а є творчість. Творчість не йде до політики, а шоу-біз абсолютно поєднується з цим. Тому, якось мусять себе рекламувати політики, якось мусять заробляти люди. Звичайно, що воно має право. Просто в кожного є якесь своє переконання. Так? Для мене творчість абсолютно не має відношення до політики. Пісня, дорога пісня, змістовна, в неї не можна маніпулювати. І людина може маніпулювати собою, а піснею не можна маніпулювати. Тому я не можу погоджуватися на будь-які політичні пропозиції, щоб пісня, яку я хочу, щоб вона зазвучала і сказала те, про що вона хоче, взяти і нею скористатися заради піару. Це неправильно. Ти б не погодилась, але місце таке, що бізнесі воно має. Ну, звичайно ж так, це природньо. Заполонили стрічки соцмереж буквально днями світлини із нової квартири, де Оксана Муха зайшла до нової, так би мовити, оселі. Розкажи, які от плани на Київ? Не можу зараз нічого говорити. Не хочу втрачати те щастя, яке я маю у Львові. Не готова зараз я їхати в Київ. Я думаю, що доля сама буде будувати якось так стежки, що вони самі приведуть в Київ. І прийде час, тому що насправді ця хатка потребує ще дуже багатьох вкладень, щоб зробити там ремонт і щоб можна було там перебувати. Студію ти казала, що мрієш там зробити. Я хочу зробити там творчий такий майданчик на горі. Це би було дуже класно. Знизу жити, а на горі творити. Оксана Муха, через 5 років, якою ти себе бачиш, якісь, можливо, такі творчі плани, перспективи, над чим зараз працюєш? Завдяки цьому шоу «Голос країни» я побачила, як живуть інші люди, як створюється пісня. У мене щось трошки, можливо, навіть змінилося, я мушу себе зараз почути. Хочу завершити те, над чим почала працювати. Це обов'язково будуть народні пісні, обов'язково. Для мене це пріоритет є і буде завжди. Я весь свій час буду віддавати на те, щоб всі народні пісні, які я знаю і які я вважаю, що вартують ще далі мати продовження, буду записувати, щоб вони були принаймні в записах на майбутнє нашим дітям. І також я дуже хочу зробити авторський альбом авторських пісень. На це піде трошки більше часу, тому що ми змінюємося. І авторська пісня – це те, чим ти зараз живеш. І на все свій час.